Чи вважаєте абсолютним сюрреалізмом, коли в цьому переговорному процесі інтереси України представляє кум Путіна Медведчук, відвертий українофоб, який сьогодні фактично координує п'яту колону тут, який мріє розхитати ситуацію до дестабілізації такого кшталту, що Україна буде федералізована, роздерта на шматки? І чи не варто уже чесно з президенту це визнати і відкликати Медведчука з переговорного процесу в Мінську? Тут дивіться, тут Роман Петрович просив нас, як учасників цієї дискусії, звернути увагу на цікаву сьогоднішню заяву міністра закордонних справ Франції пана Еро про те, що неможливим є зняття санкцій. Насправді, я б її при всій повазі до пана Безсмертного, я б її не переоцінював, тому що ми всі бачили праймеріз кандидата від республіканців. Виграв його, на жаль, відверто проросійський кандидат і прихильник відкрити зняття санкцій Франсуа Війон. Його конкурентом, очевидно, на президентських виборах буде Марін Ле Пен, про проросійську орієнтованість якої і фінансові зав'язки на Кремлі знає весь світ уже давно. І я думаю, що заява РО, який входить в найближчу орбіту Франсуа Оланда, який попри надзвичайно низький рейтинг, як для чинного президента за рік до виборів близько 10%, все-таки не покладає надію, не покидає надії про другий термін. Просто намагають, оскільки і Війон, і в Марін Ле Пен вони відверто по-російськи, намагаються розділене на прихильників зняття санкцій проти Росії і противників, намагаються мобілізувати навколо Оланда то інший електорат, тому я б його не переоцінював. В цілому, і ви, і Роман Петрович говорили про абсолютно правильно щодо того, що ми запропонуємо США, від цього залежить нам все. Я думаю, що я б не був би таким дипломатичним, як пан Безсмертний. Я думаю, вже на часі визнати про те, що Мінські угоди були помилкою. Ні в мене, ні в нашої команди ця думка не з'явилася там сьогодні, вчора, тиждень тому чи навіть рік тому. 5 вересня, коли були підписані Мінські угоди 2014 року, вже 7 вересня на наступний, на найближчий пленарний день в парламенті Олег Ляшко виступив з жорсткою критикою цих домовленостей, тому що вони і час довів його правоту. На жаль, це була та ситуація, коли, я думаю, йому хотілося помилитися, про те, що Мінські угоди вигідні Росії, а понад те, як Україні. Тому що ми зараз бачимо, що вони, консервувавши ситуацію, намагаються зіграти Україну і справді як об'єктом і для Європи, і для Росії. Україна може абсолютно кристалізуватися в статусі розмінної монети в своїх переговорах. Ви подивіться, да, я наголошую, сюр абсолютний. Медведчук, кум Путіна, відвертий українофоб, координатор п'ятої колони тут, він представляє нібито інтереси України. Разом з VIP-пенсіонером Леонідою Кучмою. Росія по факту не є суб'єктом цих переговорів. Натомість Україна, велика держава, одна з найбільших держав в Європі, веде переговори з квазідержавами ЛНР, ДНР, які представляє Плотницький і Захарченко. Це абсолютний абсурд. І якраз 5 грудня, наступний понеділок, будуть роковини Будапештського меморандуму. Я думаю, це гарний знак для президента набратися мужності, виконати вимогу радикальної партії відкликати Віктора Медведчука з переговорного процесу, а можливо і на часі, і це буде велика користь для президента, сильні люди визнають свої помилки. Треба визнати, що Мінські угоди були помилкою. Ну хай він визнає це м'якше, що вони зараз не актуальні. Це вже не важливо. І вимагати саме Будапештський формат переговорів. Андрій, іншого не дано. Да, спасибо. А в Будапештському форматі базовою буде позиція США. І саме тому зараз нам потрібна дорожня карта, що ми пропонуємо. Що ми просимо, пропонуємо Сполученим Штатам заради врегулювання цієї ситуації. Але ми ніколи не вирішимо свої проблеми, якщо не будемо ставити правильний порядок денний. Мінський формат був помилкою. Це вже да, очевидно. Андрій, от і навіть його палкі прихильники визнають, що він не актуальний нині, Андрій, да, тому тільки будапештський формат. Алексей.